Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська, сурдопереклад Тетяна Мєснікова. І коротко про основні теми випуску. Членам дільничних виборчих комісій видали посвідчення та печатки. У Миколаєві через зливу затопило вулиці. На полігоні побутових відходів 3 доби гасили пожежу. Стріт-арт-майданчик відкрили у Миколаєві. Сьогодні, після 2-го засідання членів дільничних виборчих комісій, яких на Миколаївщині створено 925, отримували печатки та посвідчення. До ДВК увійшли 12 099 кандидатур, які партії висунули найбільше людей до складу дільничих комісій, коментує координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Аналіз всіх сформованих списків показує, що в принципі найбільше представництво в дільничних виборчих комісіях мають такі політичні сили, як «Батьківщина», «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Опозиційний блок». Найменше все ж таки мають представництво такі політичні сили, як «Рух нових сил», «Сила людей», «Правий сектор» та «Партія сила і честь». Найбільше представництво мають кандидати-самовисуванці, які висунуті в одномандатних округах. На Миколаївщині всі дільниці укомплектовані в мінімальному складі, говорить Дмитро Баштовий. Це для малих дільниць від 10 до 14 осіб, середня від 12 до 16, і великі дільниці від 14 до 18 осіб всі укомплектовані в цій кількості. У нас по жеребкуванню проходило тільки у 131 окрузі по 82 дільничним виборчим комісіям, куди було подано більше необхідної кількості відповідно до законодавства. В інших проблема виникла навпаки, був дефіцит. Тому люди шукали, десь приблизно по всій області 750 осіб було знайдено окремо окружною виборчою комісією і доформовувався склад. 3 одномандатних виборчих округи знаходяться в Миколаєві, ще 3 – на території області. Протягом 6 та 7 липня, каже голова ОВК номер 127 Ірина Домарацька, на всіх дільницях відбулись перші засідання. В цьому році ми дуже відповідально підійшли до комісії. Цьогоріч ми дуже відповідально підійшли до комісій. Ми підготували повністю весь пакет документів. Ми зробили перше засідання, протокол номер 1 з порядком денним. Ми на всі 5 засідань, які мають відбутись, зробили порядок денний. Ми набрали всі постанови. Вони тільки все заповнюють в примірник. Ми зробили договори на монтування кабін, на водіїв, подорожні листи тощо. Сьогодні вони провели 2-е засідання і приїхали до нас здавати документи 1-го і 2-го засідання, щоб отримати печатку комісії, отримати посвідчення на своїх членів комісії і далі починати роботу. На виборчому окрузі номер 127 – 124 дільниці, що охоплюють місто Очаків, Заводський район Миколаєва, а також Миколаївський та Очаківський райони. Є 3 дільниці на Кінбурзькій косі, це найвіддаленіші, понад 200 кілометрів. У телефонному режимі було з ними проведено тренування, все було роз'яснено, документи вони отримали. Сьогодні забрали печатки і завтра отримують попередні списки виборців. Тобто глобальних проблем в нас немає. Є частково відмови членів комісії скласти присягу і почати роботу, але вони не носять масовий характер, тому що комісії сформовані в мінімальному складі. За таким принципом працюють на всіх окружних виборчих дільницях, зокрема і на ОВК номер 129, що охоплює Центральний та Вітовський райони Миколаєва. Кількість виборчих дільниць на одномандатному окрузі – 106. Одна з них спеціально створена. Зона номер 20 в Миколаївському, для того, щоб люди, які ще не отримали вироків, мали можливість здійснити своє виборче право. Законом це не забороняється. А якщо ви на 127-му були, наприклад, зони місця відбування покарання не створюють на цих виборах, на парламентських виборчих дільницях. Прогноз нормальний. Люди, які зайшли на комісії від попадання від суб'єктів подання, тобто це партії і кандидати, вже працювали. Більшість, 90% членів комісії мають досвід роботи на виборах президентських, а також на виборах міських і тих парламентських, які відбувалися ще в 2014 році. Тобто, в принципі, в цьому моменті у нас поки що ні ексцесів, ні проблем не виникало, ані з
комісіями, а не з кандидатами, а не з партіями. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини. ЮА Миколаїв. У Миколаєві після дощу на деяких вулицях та перехрестях утворилися калюжі. Пішоходи змушені обходити їх. Де та як відводиться вода на вулицях міста, дізнавались наші кореспонденти. Так має працювати зливовий стік. Цей в районі зупинки на площі Перемоги встановили день тому. В низьких районах міста на дорогах вони мають бути з інтервалом 50 метрів. Функціонують вони не всі. Ось сюди треба гроші і нормальні зливні стоки зробити, а не так, як ці зробили. Зливні стоки вище рівня дороги. Вони мають бути нижче рівня дороги, щоб вони спускали всю цю воду, тому що неможливо пройти містом. Ну що ось це за дощ? Це ще не дощ, а по нашим дорогам хоч плавай. Нереально. Зливові стоки знаходяться на балансі комунального підприємства експлуатаційно-лінійне управління автодоріг. Його співробітники їх замінюють, чистять, ремонтують. Цікавимось ситуацією з затопленими перехрестями головного інженера установи Павла Лаврєнтєва. У нас проблема на перехресті, навколо кільця, на проспекті Центральному та Садовій. Ми зараз там новий побудували відвід, тому що старий погано приймав воду. Ну, думаємо, що ось дощі зараз покажуть. Начебто напруження також знімається. Може там додамо ще відводів або зробимо щось інше. Павло Лаврентьєв каже, головна проблема зливових відводів – це сміття та листя. На момент зйомки злива тривала близько 30 хвилин. Запитуємо про ситуацію на дорогах в місті у водіїв. Як би підтопило трохи. Багато вулиць затоплені, не всі зливні відводи працюють. Ну, година минула, трохи розійшлося. Завжди на дормашині була калюжа, але вона швидко розсосалася і начебто нормально. На маленьких вулицях не знаю, ще не проїжджав. Сміття та листя – не єдині фактори, які роблять перебої у відводі води. У нас є схеми. У нас є схеми відводів, які в нас на балансі, і ми зараз звіряємо креслення, тому що на тих схемах показано, де відкриті відводи, де закриті під асфальтом. Ми зараз знаходимо ці відводи, які під асфальтом. Невідомо, хто і коли їх заасфальтував. Можу сказати, що ЕЛО «Автодоріг» свої зливові стоки закривати не буде. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини. ЮА Миколаїв. Погіршення погодних умов приніс активний атмосферний фронт. Про це повідомив телефоном провідний синоптик Миколаївського обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Ситуація наразі така. Через територію Миколаївської області проходить атмосферний фронт активний. Власне, він вже покинув територію Миколаївської області. Саме з ним були зранку у нас грозові дощі і ще по області тривають. Надалі. Нових порцій дощів ми не очікуємо. Найближчими днями температурний фон становитиме 26-28 градусів тепла в день без істотних опадів. Кілька хвилин тому рятувальники загасили пожежу на полігоні побутових відходів при Причорномор'я в Березанському районі. Тління та відкрите горіння розповсюдилось на площу 1 гектар. Пожежу спричинило порушення регламенту захоронення відходів. До пункту зв'язку частини 8 ДПРЩ поступив виклик про те, що горить сміттєзвалище поблизу села Лугове. Було направлено 2 одиниці техніки для гасіння пожежі. По приїзду на місце було встановлено, що загальна площа складає 1 гектар сміття. Дане сміття знаходиться на сміттєзвалищі твердих побутових відходів КП ДОС при Причорномор'ї. На даний час пожежа локалізована, але ліквідація триває. По даному факту було проведено скликане позачерговою комісією ТЕП ТНС при Березанській райдержадміністрації з виїздом на місце події. Прийняті рішення по виділенню паломастильних матеріалів, а також задіяння такої техніки бульдозерів для того, щоб захоронити дане сміття. Нагадаємо, пожежа сталася 6 липня. З матеріального резерву Березанського району виділено 500 літрів пального. Місцеве комунальне підприємство залучило бульдозер та трактори. Пожежу гасили 3 доби. У
Миколаєві у Манганаріївському сквері відкрили перший в Україні, за словами одного з організаторів Миколи Услова, стріт-арт-майданчик для стрітболу. Там відбувся перший турнір. Володимир Волошин – капітан команди зі стрітболу. Хлопець говорить, грають в команді з колегами. Прийшли спробувати позмагатись на новому майданчику. Я грав на багатьох площадках в нашому місті. Я грав на багатьох майданчиках у нашому місті. Це одна з кращих, якщо не найкраща, яка є. Дуже радий, хотів би подякувати платформі «Мрій дій», всім людям, які причетні до відкриття цього майданчика. Дійсно дуже круто, що нас підтримують та люблять баскетбол у нашому місті. Олександр Цикалюк – гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Команду професіоналів запросили випробувати новий майданчик. У нас дуже спортивний город і в баскетбольному плані, я б сказав... У нас дуже спортивне місто. В баскетбольному плані, я б сказав, дуже-дуже спортивне. Таких майданчиків мало, де люди можуть просто приходити і тренуватися, особливо діти. Це гарна можливість залучити молоде покоління до спорту, тому супер. Тим паче в такому гарному місці. Серце міста – прекрасний парк. «Мрій дій» – платформа, яка об'єднує миколаївських підприємців. Стріт-арт-майданчик – перший об'єкт, зроблений за їх гроші. Учасник платформи «Мрій дій» Микола Услов говорить, вартість добудови майданчику – близько 130 тисяч гривень. Грати на ній зможуть всі охочі. Вона буде доступна, у нас є працівники, так сказати, адмінпрацівники, котрі будуть за нею слідкувати. Ми її не плануємо закривати або закривати тільки на нічний період. Установили камери і можна спостерігати за площадкою онлайн. І міська районна центральна адміністрація знаходиться неподалік, і служба охорони буде слідкувати, щоб все було на неї добре. Вона повністю без обмежень, всі, хто хоче, може прийти і на неї і грати. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, в наступному році планують завершити будівництво Манганаріївського скверу, де знаходиться майданчик. Сьогодні ми презентували цей баскетбольний майданчик для наших спортсменів. Сподіваюсь, вони будуть його берегти як власний, бо насправді це дуже велика проблема Миколаєві – це вандалізм. Сподіваюся, що всі ми будемо зберігати те, що збудовано не лише за гроші громади, але за гроші приватного бізнесу. Цей об'єкт, по-перше, буде охоронятися зараз охороною з центральної адміністрації, тут на камера, і якщо будуть якісь підозрілі особи, будемо викликати поліцію, щоб пакувати їх і робити з ними все по закону. У першому турнірі на новому майданчику участь взяли 30 команд в категоріях юніори та 18+. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вечора.